Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас золота осінь, бабине літо, і саме час готувати що-небудь таке смачненьке з гарбуза або з кабака. І ми приготуємо сьогодні розбірний пиріг з гарбузом. І для цього потрібно спочатку нам замісити тісто. Для тіста я взяла дві склянки ось таких на 250 мл борошна пшеничного вищого гатунку. І я зважила, в мене вийшло 400 грамів. Це для того, в кого нема вагів. Берете дві склянки ось таких, і це у вас буде 400 грамів борошна. І нам потрібно води по вазі 1 до 2. Якщо 400 грамів борошна, нам потрібно 200 мл води звичайної кімнатної температури з-під крана. Також загалом мені буде потрібно 60 мл олії та 50 грамів вершкового масла, 1 чайна ложка солі. Для тіста я, звичайно ж, всю олію не використаю, а потім вам покажу, що буде далі. І спочатку замішуємо тісто. Яєць в цьому рецепті не потрібно, тому я, щоб сіль добре розчинилася і не було крупинок і тісто не рвалося, розчиню в воді добре. Підливаю воду до борошна та замішую тісто. Ну, ось ми майже всю воду використали, вилкою зібрали тісто. І тепер нам потрібно замісити все рукою. Мені зручніше вимішувати тісто на дошці, тому я зараз візьму свою дошку та буду вимішувати на дошці. Із загальної кількості олії я візьму приблизно 1 столову ложку для тіста, а це залишу на потім. У мене тут пішло 2 склянки борошна, і я візьму десь 1 ложку, щоб підсипати дошку, на якій я буду вимішувати тісто. Так, і тепер вимішуємо на столі хвилинки 2-3, так, щоб тісто було однорідним. Ось дивіться, яке ми замісили тісто. Воно тугеньке, але коли воно відпочине хвилин 30, воно стане м'яким та еластичним. Щоб тісто не приставало до миски, ми польємо небагато олії, зверху олійкою змастимо, накриємо рушничком та залишимо на хвилин 30, а за цей час підготуємо начинку. Для начинки я використаю гарбуз, ванільний цукор, або можна замінити на цедру апельсину, та звичайний цукор за смаком. Гарбуз нам потрібно почистити від шкірочки. На 400 грамів борошна беремо приблизно 400 грамів гарбуза. Залежить від того, як ви любите, чи багато, чи мало начинки класти в пироги. І я взяла 400 грамів і натираю на крупній терці. І поки що ми візьмемо тільки 1 столову ложку цукру. Цукор нам потрібен для того, щоб наш гарбуз випустив сік. Ми добре ось так перемішаємо і залишимо також на хвилин 20, щоб наш гарбуз випустив сік. І через 30 хвилин наше тісто відпочило. Ми його викладаємо на стіл і ділимо на частини. Я буду ділити. Зараз вам скажу, наскільки ділю на 4 і кожну частинку на половинку. Це у нас буде на 8 частинок. Так. І тепер нам потрібно зробити кульку. Так як ми обільно змастили олією миску, то навіть і підсипати не потрібно.
сформуємо кульки. І поки наші кульки будуть відпочивати хвилинки 2-3, ми розтопимо вершкове масло в мікрохвильовці. До розтопленого масла додаємо олію. Цим ми будемо перемащувати наші пироги. І займемось начинкою. У нас тут 1 столова ложка цукру. І нам потрібно віджати від соку. У мене був той кабак, що залишився. І я додала в рівних частинах яблучко. Це так, щоб зробити ще один десерт. І щоб наш сік не пропадав з цукром даремно, ми прямо сюди і відіжмемо. Це не обов'язково. Можете просто цей сік використати для будь-якої кабакової каші. І таким чином ми використаємо нашу електричну духовку наповну. Вона даремно працювати в нас не буде. І тепер додаємо цукру за вашим смаком. Я додам ще 2 столових ложки і ванільний цукор. І наша начинка готова. Маслом змастимо форму, в якій ми будемо випікати. І тепер нам потрібно розкатати наші кульки тіста приблизно діаметром 15-20 см. Змащуємо тарілочку і, як зазвичай, викладаємо на тарілочку. І так всі кульки тіста. І знову залишимо, щоб тісто відпочило хвилин 15-20. І тепер, відпочивши тісто, нам потрібно перевернути, адже нижній відпочив більше всього, і почати вже розтягувати. Розтягнемо спочатку серединку. А потім підтягнемо краї. На столі ще трішечки ось так підтягнемо, щоб наші краї були тонесенькі. Пройдемось по колу. І потім нам потрібно щедро змастити цією сумішю масел, яку ми підготували. Змастимо ще один раз. Тепер підтягуємо і складаємо. Ось так. На 1/3 тіста знову ж змастимо. І накриваємо зверху. Так як ми в тісто олії додавали мало, а вершкового масла зовсім не додавали, нам потрібно змастити добре. І тепер візуально поділимо, у нас 8 шматочків тіста, візуально поділимо на 8 частин, так щоб вистачило на все наше тісто. Це буде десь ось така столова ложка з великою гіркою начинки. До речі, начинка, я знаю, що дехто не любить гарбуз, начинка може бути будь-яка. Можуть бути яблучка одні, може бути сир, що завгодно. І тепер складаємо трикутничками. І тут також завертаємо. Деко ми вже змастили і викладаємо на деко. І так у нас підуть всі наші пиріжки, з яких вийде один великий розбірний пиріг. Потім краї і потім на столі ще дотягнемо. В кого так не виходить, можна відразу на столі розтягувати або розкачувати качалкою. Якщо порветься, буде десь
невелика дірочка, це не страшно, адже ми будемо складати його втроє. Знову защіпуємо зі цієї сторони і завертаємо, робимо такий трикутничок. Ну і останній коржик, якраз у нас залишилося на один коржик фаршу, розтягуємо його. Ну і якраз, друзі, і масло все пішло. І начинка вся майже пішла, не майже, а вся пішла. І все. І тепер нам залишилось зробити намазку. Для намазки я використаю одне яйце, це за бажанням, зараз тільки витрустів. До яйця додаємо одну або дві столових ложки сметани. І це все добре перемішаємо. А можна просто щедро змастити вершковим маслом, так, або натерти на терці вершкове масло, щоб воно було таке жирненьке. Також буде тоді така хрумка скоринка, а якщо ми змастимо сметанкою, буде такий м'який пиріг у нас. Все, тепер змащуємо. Так, а ми хвилин 5 назад вимкнули духовку, щоб вона розігрівалася до 180 градусів. За бажанням можна зернятками присипати. У мене тут і кабакові зернятка, і кунжут, і насіння льону. І все, відправляю в розігріту духовку. Випікався наш збірний пиріг 45 хвилин, і тепер нам потрібно його викласти на блюдо. Я перевертаю його. Оп. І потім знову перевертаю. Ну, ось так, друзі, виглядає пиріг. Випікався він 45 хвилин при 180 градусів. І тепер дуже легко, не потрібно його розрізати. Ми ось так відділимо, тому що пиріг у нас розбірний. Складається із 8 таких пиріжечків. Ось подивіться, як виглядає. Покажу вам в розломі. Подивіться, які тут слої. Яке тонесеньке тісто. Покажу вам, ось подивіться. Начинка яка. Звичайно ж, такі пироги їдяться холодними. Вони тоді дуже смачні. Начинка розімліла. До речі, друзі, кому не можна солодке, можна гарбуз посолити, додати чорного меленого перчику, чесничку, і буде також дуже смачно. Буде солона начинка з гарбузом. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо смачного. Бережіть себе. І пока-пока.